инициаторы международного движения за деоккупацию Крыма и солидарность с крымско-татарским народом Liberate Crimea посвящает в первую очередь Дню Державного прапора, который будет 23 августа, и Дню Незалежности, 29-й годовщине Дня Незалежности. Мы со своей стороны проявляем, будучи международной организацией, проводим в преддверии для того, чтобы дать общий посыл всему украинскому народу, общий посыл нашим соотечественникам, проживающим на оккупированной территории, на территории временно оккупированного Крыма, в том, что мы боремся, мы продолжаем бороться, мы будем бороться за то, чтобы восстановить целостность Украины и чтобы деоккупировать нашу родную землю, то есть Крым. Поэтому мы собрались здесь, чтобы еще раз продемонстрировать, что мы продолжаем борьбу, мы заявляем Liberate Crimea, мы поднимаем державные прапоры и национальный прапор крымско-татарского народа и, соответственно, даем посылы. Кроме того, у нас есть месседж, направленный на поддержку белорусского народа в их нелегкое время в борьбе за свободу, в борьбе за демократию. И таким образом мы выражаем свою поддержку, свою солидарность, и мы надеемся, что белорусы будут свободны, и белорусы сами будут определять себе и выбирать ту власть, которую они хотят видеть. Ну и кроме того, мы хотим обратить внимание на то, что совсем недавно было распоряжение Кабинета министров Украины от 8 августа 2020 года, в рамках которого ограничивается передвижение наших граждан, проживающих на оккупированной территории, вообще граждан Украины. Мы считаем, что Крым является частью Украины, и граждане Украины, которые проживают независимо от того, на территории оккупированного Крыма или на территории подконтрольной Украине, должны свободно передвигаться для того, чтобы были постоянные коммуникации, для того, чтобы Украина могла всегда оказать помощь нашим гражданам, если они нуждаются в срочном переезде на материковую часть Украины по различным мотивам. И, соответственно, мы говорим о том, что мы хотим обратить внимание Кабинета министров Украины, чтобы пересмотрели данное распоряжение и обеспечили свободное передвижение наших граждан по административной границе или через административную границу между Херсоном і Автономної Республіки Крим. Шановні колеги і друзі, як же сьогодні сказано, блокада, яка сьогодні склалася через неконституційну заборону громадянам України, які мешкають в Криму, відвідувати вільну територію власної держави, має бути скасована. Вона обмежує фундаментальні права громадян України в Криму, вона непропорційна, вона тягне величезні корупційні ризики, і ми впевнені, що вища влада України знайде в собі мужність і мудрість і скасує це ганебне рішення, дозволить громадянам України без будь-якої дискримінації відвідувати підконтрольну територію власної держави. Звільніть Крим! Звільніть Крим! Звільніть Крим! Крымгаз затлох! Крымгаз затлох! Крымгаз затлох! Крымгаз затлох! Крымгаз затлох! Крымгаз затлох! Если я хочу обратить ваше внимание, что у наших активистов у всех футболки с тематикой, связанной с деоккупацией Крыма, и вы можете увидеть на футболках надписи «Crimea shall be free». Crimea shall be free. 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 Мы говорим о том, что два прапора, однако Раїна – это державный украинский прапор и национальный прапор крымско-татарского народа. С цими прапорами наші хлопці захищають нашу батьківщину на сході України, а також ми відстоюємо на різних уголках землі
на различных международных площадках. Тому у нас і плакат «Два прапори, одна країна». Ви бачите, що Крим поряд, що наші люди, ми їх не забули. Ми знаємо кожну людину, яка сьогодні за ґратами. Дякуючи вам, дякуючи Кримсько-татарському ресурсному центру, кожна людина, кожна дитина сьогодні знає, що ми підтримуємо і будемо підтримувати кожну родину до того часу, до повернення Криму на нашій незалежній Україні. Тут закликаємо суспільство України і усі міжнародні інституції до того, щоб вони звернули на проблему Криму, на те, що Крим тимчасово окупований Російською Федерацією, державою окупантою, наголошую державою окупантою, тому що Крим – це українська земля, Крим – це Україна, і кожного року наш міжнародний рух проводить акції тут на цьому. Це не кордон, це тимчасовому кордоні, і ми будемо робити усе до тих пір, поки Крим не стане вільним, від загарбників, до тих пір, поки Крим не повернеться в Україну. День Незалежності України – це наше свято. День незалежності України – це наше свято. Крим – це Україна. Крим – це Україна. Разом переможемо. Разом переможемо. Разом переможемо. Разом переможемо. Ліберейт Краймія. Ліберейт Краймія. Ліберейт Краймія. Ліберейт Краймія. Ліберейт Краймія. Ліберейт Краймія. Ми вітаємо всіх жителів, як України, так і Кримського півострова з цим святом. Бажаємо всім здоров'я, наснаги, впевненості і спрямування і надалі до великих звершень. Крим наш, Крим – це Україна. Слава Україні! Героям слава! Ліберейт Краймія! Ліберейт Краймія. Ліберейт Краймія! Ліберейт Краймія. Ліберейт Краймія! Ліберейт Краймія. Звільніть Крим! Звільніть Крим.